Миколаєві презентували нові автобуси. У городищі Дикий Сад розпочався археологічний сезон. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Нові комунальні автобуси марки МАЗ-2060-86, закуплені у лізинг, презентували у Миколаєві. За три тижні 23 автобуси вийдуть на маршрути, говорить директор «Миколаївпастранс» Олексій Ушаков. На придбання автобусів з міського бюджету витратили 73 мільйони гривень. Водій Юрій Василенко працюватиме на одному із цих автобусів. Він вже випробував техніку, каже, нові автомобілі зручніші в керуванні, ніж маршрутки. Автобуси нові, комфортабельні, зручні в керуванні. На придбання техніки з міського бюджету виділили 73 мільйони гривень. За умовами договору уряд Республіки Білорусь компенсує половину лізингових відсотків. На підставі наказу президента номер 466 від 2009 року експортне кредитування через лізинг. Ми відшкодовуємо покупцеві білоруської техніки 2/3 відсоткової ставки від головного банку. Таким чином, для кінцевого споживача, в даному випадку, для комунального підприємства мерії Миколаєва, відбувається здешевіння техніки. Довжина МАЗа – 9 метрів, працюватиме на двигуні «Мерседес». Автобуси пристосовані під перевезення людей з інвалідністю, обладнані GPS-треками, системою відеоспостереження і кондиціонерами. Автобус МАЗ 206-086 обладнаний, призначений, по-перше, для перевезення пасажирів в міському циклі. Він обладнаний двигуном екологічного стандарту «Євро-5». Для безпечного та зручного пересування пасажирів в автобусі він обладнаний також і автоматичною коробкою передач. Загальна чисельність пасажирів у автобусі, яка може розміститися досить комфортно у цьому автобусі, це 72 особи. Причому 27 місць є для сидіння. І в тому числі два місця є для пасажирів, у яких є труднощі з пересуванням. Директор «Миколаївпастранс» Олексій Ушаков говорить, встановлена ціна за проїзд 5 гривень. Ми сподіваємося на наших горожан. Я думаю, що при достатньому пасажиропотоку ми зможемо розраховувати на те, що ми будемо навіть не збитковими. Автобуси вийдуть на маршрути міста за три тижні. Планується, що 10 автобусів курсуватимуть в Корабельний район, 9 – в Тернівку, 3 – в Ракетне урочище. Ніна Булах, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві в городищі Дикий Сад розпочався археологічний сезон. 40 студентів-практикантів беруть участь у розкопках під керівництвом історика Кирила Горбенка. Це верхня частина горщика, традиційного для цієї культури, для цього городища. Тобто, завжди в ямах, як правило, знаходимо керамічний посуд. Ось вінчик посуду, потім ми, може би, ще будуть якісь стінки. Тобто, явно це використовувалося як господарська споруда, а може бути і для кріпленого стовпа. Це перша експедиція 23-річного Олександра Полубчука, який вчиться на історика. Прочищаємо землю від травички, все. Також моментами знаходимо якусь кераміку і інші якісь види старовини. Це дуже незвично для мене, я вперше в таких умовах, тому що я, по суті, для мене це щось нове, я ще такого ніколи не відчував. В принципі, мені подобається, і я йшов сюди з якимись такими відчуттями настороженості, не знав, чого очікувати, але, по суті, я задоволений від того, що і зараз є. У городищі близько 20 приміщень. Ми з вами знаходимося на передмісті городища Дикий Сад, біля найбільшого за площею на теренах цього городища приміщення, площею понад 100 квадратних метрів. Це приміщення не тільки велике для цього городища, а, мабуть, найбільше взагалі-то у цій археологічній культурі білозерській так званій.
А ось одна із знахідок. За сьогодні у цьому приміщенні, окрім фрагментів кераміки, ми також знайшли ось такий кам'яний виріб з граніту, який ми називаємо курант, тобто елемент для розтирання зерна або такі камінці використовувалися в якості для пращів як снаряди, тобто як такі бойові елементи для які використовувалися у якості оборони або нападу. Займається розчищенням території 18-річна Наталі Бурякова. Дівчина вивчає історію в експедиції вперше. Для археологічної праці необхідно прибирати траву, оскільки це допомагає побачити культурний шар і місце для подальших розкопок. Це складно, це нелегка праця, але коли ти відчуваєш, що ти долучаєшся до археологічних розкопок, це надає тобі якихось сил та мотивації працювати далі. Кирило Горбенко досліджує дикий сад з 1994 року. Розповів, яку роботу виконував та що планують зробити до кінця археологічного сезону. Вчора і сьогодні зачистили основну площу території. Уже розпочали піднімати перші артефакти, які ми знайшли в господарчих ямах на тих ділянках, які ми не розкопували у прошлому сезоні. Ще є що досліджувати на цій пам'ятці. І кожного року якісь нові знахідки, яких не було раніше, ми знаходимо. Но зараз дуже актуально стає питання про те, щоб створити музей просто неба на цій території. Археологічний сезон триватиме до кінця вересня 2019 року. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Наступний випуск новин дивіться вже о 8:00. До зустрічі за півгодини. А я передаю слово студії Нового дня ведучим Світлані Вовк та Денису Бабкову. Тож не перемикайтесь.